Вітаю вас в ефірі програма «Влада і громада. Допомога по частковому безробіттю». Таку новацію запровадив Кабінет міністрів України на період карантину. Хто саме може розраховувати на таку фінансову підтримку і як можна нею скористатися? Про це сьогодні розпитаємо у директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергія Черешні. Вітаю вас. Вітаю. Отже, Сергію Сергійовичу, які категорії громадян можуть розраховувати на таку допомогу по частковому безробіттю на період карантину? Ну, відповідно до порядку, який був затверджений Кабінетом міністрів України від 22 квітня номер 306, таку допомогу по безробіттю отримують малий і середній бізнес, який має найманих працівників. І за них сплачував більше, ніж 6 місяців, сплачував ЄСВ. Не має відповідно заборгованості по виплаті заробітної плати при умові, що він відповідно до постанови скоротив термін або зовсім припинив, або скоротив діяльність свою відповідно з карантином. То от ті наймані працівники, які в нього працювали, ми їм при поданні певних документів роботодавцю буде відшкодована різниця в тарифних укладах, скільки люди от не допрацювали, відповідно до списків буде відшкодована роботодавцю ця сума, а він зобов'язується її в триденний термін перерахувати на рахунки тих людей, які він в списку подав, які підходять під цю постанову. Який може бути розмір цієї допомоги? Ну, в кожної людини, в кожного роботодавця він буде інший, це залежить, відшкодовується. По суті, 2/3 тарифної ставки від того недопрацьованого часу, який людина не працювала. Тобто, хтось не працював там 5 годин на день, не допрацьовував, 3 працював, хтось там в місяць не допрацьовував, скільки 100 годин, то береться посадовий оклад, вираховується ці 2/3, і по суті роботодавцю, це індивідуально в кожного, де якоїсь середньої такої нема. Воно буде нараховуватись, як я вже сказав, 2/3 посадового окладу за невідпрацьовані години, але не більше мінімальної заробітної плати, тобто там 4723, не більше цієї суми. Всі можуть розраховувати працівники на таку допомогу? Чи є якісь обмеження? Є, відповідно до постанови, обмеження. Можуть розраховувати тільки ті особи, які працюють в роботодавці, як я вже сказав, більше 6 місяців, разу, які було сплачено ЄСВ офіційно. Обмеження є в тому, що не можуть цю допомогу отримати ті люди, які отримують пенсії різного плану, і ті, які працювали в роботодавця за сумісництвом по договорах. Тобто це, по суті, стосується тільки найманих працівників. Не можуть, по суті, отримати тільки пенсіонери, які вже отримують пенсію. Ті, хто хоче якусь допомогу, все-таки поки що має. Який механізм оформлення цієї допомоги, куди потрібно звертатися і яким чином? Ну, по суті, механізм, в общем-то, простий. Тут ніяких таких складностей немає. Пакет документів формує роботодавець, відповідальність за цей підготовку пакету покладається на роботодавця. Він подає в центр зайнятості, по суті, 4 основних документа. Це перша заяву в довільній формі про те, що в нього таке от сталося, він хоче компенсувати. По-друге, подає завірену копію наказу про те, що з такого-то періоду в нього, відповідно до постанови, він припинив діяльність або зменшив кількість робочих годин працівникам, теж завіряє його, подає відомість на працівників, які підпадають під цю постанову, і подає довідку з податкової адміністрації, ну, інспекції, про те, що він протягом 6 місяців сплачував ЄСВ і не має заборгованості якби на сьогоднішній день по сплаті цих внесків. Центр зайнятості отримує ці документи, можна подавати в будь-якому вигляді, в скриньку біля центру зайнятості, завірені копії всі залишати, електронною поштою направляти. Ну, то, що можна просто поштовим відправленням направляти. Дистанційно, так? Так, дистанційно. Центр зайнятості, отримуючи ці документи, розглядає їх, якщо є якісь уточнення, вже уточнюють з роботодавцем по телефону ці питання, після того передаються ці документи, якщо вони, от комплект документів вже відповідає постанові, передається в обласний центр зайнятості, і, по суті, тільки регіональний центр обласний приймає рішення. Коли рішення прийняте, роботодавця інформують відповідним листом і пропонують йому звернутися вже тоді особисто з усіма оригіналами документів центру зайнятості для укладання угоди
вона в порядку, теж там є примірна угода, і вже укладається з роботодавцем ця угода, і він відповідно до цієї угоди вже там до 10-го числа місяця, який наступає, подає вже відомості з розрахунками, з грошима, і тоді центр зайнятості йому перераховує кошти, які він розраховує. Ну, дійсно, там процес перевірки йде, але, по суті, це великих якихось і часових, і фінансових затрат не тягне за собою. Може центр зайнятості відмовити? От що може стати причиною? Центр зайнятості може відмовити в тому, по-перше, коли документи, які пакет формує роботодавець, не відповідає вимогам порядку. Ну, як правило, дивіться, ми можемо, як відмовляємо, от кинули в пакет документів скриньку або прийшов електронку, і неважливо, перевіряється. Ну, заява, вона там, по суті, заява є заява. Друге, перевіряється накази, чи все ж таки правильно сформована причина, тому що багато людей, особливо ФОПів, подають зараз заяви, де пишуть, що вони відправили людей за власним бажанням. Відповідно до постанови не відшкодовуються ні прості, ні власне бажання людини. Це її було бажання. Відшкодовується тільки якби вимушена скорочення робочого часу, який був пов'язаний з карантином. Тому декому відмовляємо, точніше не відмовляємо, повертаємо пакет документів для того, щоб людина зробила інші правки, ну, внесли, правки внесли. Хтось відомості не так подав, відомість на цих людей подав, там ідентифікаційні коди не вписав. Ну, тут теж є в порядку визначення. Всі ці документи розміщені на сайті Державної служби зайнятості в розділі роботодавців. Там є прям першим пунктом часткове безробіття, і там є і покрокова інструкція, от така в слайдовому варіанті. Там є всі пакети документів, які потрібно. Там є і порядок сам, там є адреси центрів зайнятості, телефони, куди звертатися. Роботодавці мають звертатися в центр зайнятості за місцем реєстрації своєї, там, де вони сплачують ЄСВ. Ну, тобто, по суті, там, де він зареєстрований. Тому вони там можуть знайти всю інформацію, яка необхідна. Притому працює і телефони, і гарячої лінії, які ж знову ж там на сайті вказані. Можна дзвонити, уточняти, коригувати. І якщо пакет документів нормальний, то центр зайнятості його передає в обласний. Якщо от він чогось там не вистачає, він не підпадає під порядок, тому центр зайнятості вже з роботодавцем ці питання уточнює. Якщо роботодавець може і хоче поміняти, він це міняє, і тоді процедура продовжується. Якщо він не відповідає певним умовам, ну, наприклад, там підприємець відноситься до великого бізнесу, відповідно до 55 статті Господарського кодексу, тобто має більше 250 найманих працівників або там більше 10 мільйонів євро дохід річний, то деякі роботодавці подають, то ми їм відмовляємо, тому що постанова розрахована на малий і середній бізнес. Тому от такі нюанси якби є, але потім ми перевіряємо вже в обласному центрі, людей перевіряємо, виявляється, що там, наприклад, є там людина, яка отримує там пенсію, там, чи по інвалідності, чи пенсіонер за віком, теж деколи відправляємо на доопрацювання, щоб скоригувала. По суті, ми майже не відмовляємо, ну як, без, от нема там якоїсь бумажки, ми не можемо вимагати навіть відповідно до постанови якогось будь-якого іншого документа, який передбачений в постанові. А їх, як я вже сказав, там 4. Заява, копія наказу, відомість про працівників і довідка з податкової. Все. Ну, роботодавці Хмельниччини вже звертаються, я так розумію. Так, звертаються. Ми вже близько сотні пакетів маємо, документів. Там більше майже там 1200 чоловік в цих пакетах є. На сьогоднішній день вже прийняті відповідні рішення по 6 пакетах, там близько десь на 200 чоловік. Решта вони в роботі, що є, би час там дозволяє. 11 роботодавцям взагалі відмовлено було, тобто не на недоопрацювання, а відмовлено, бо неправильні були там сформовані або. Ну, є нюанси в самих там реєстраційних даних, там неправильно вказали. Ну, от ми перевіряємо, наприклад, нема в ЄДРСі такого роботодавця. Ну, людина помилилась, і там код неправильно поставила. То ці питання, вони такі технічні. Ну, так, да, ну, але вони є, ну, і люди про це мають знати, бо деякі кажуть, що от я подав, мені відмовили. Ну, ми з відмовою завжди пишемо обґрунтування, на основі чого ми відмовляємо, що треба зробити.
Але в більшості випадків ми стараємося не відмовляти, а на сьогоднішній день брати просто уточнені дані звіт роботодавця. У нас є на то 3 дні, щоб ми прийняли рішення. Тому в цих 3 дні ми з роботодавцями стараємося вирішувати ці питання. А можна спрогнозувати, скільки приблизно людей зможуть отримати таку допомогу? Ну, як тут важко, звісно, спрогнозувати, от, тому що ця допомога, вона не є якоюсь сталою, щоб можна було порахувати, скільки би було. Але ми думаємо, ми попросили в Києві серйозні гроші на цю допомогу, близько 100 мільйонів гривень, тому я думаю, що всі, хто звернуться, їм грошей вистачить однозначно для того, щоб ми могли скомпенсувати цю. До речі, ці кошти були виділені стабілізаційного фонду служби зайнятості на безповоротній основі для того, щоб реалізувати цей порядок рішенням. Тобто це якби кошти стабілізаційного фонду, тому ми їх по максимуму хочемо використати і дати тим людям, які не працювали в цей період, частину того заробітку, який вони втратили. Ну, власне, можуть звертатись підприємці, які займаються і виробничники, так, в різних сферах. Да, сфера діяльності немає різниці. Тут постанові написано так, це малий приватний бізнес, будь-якої сфери немає. Одні вимоги, от, що півроку мають бути сплачені внески, і мають бути люди, мають бути накази, мають бути табеля цих, по цих людях табелювання проводити. Ну, так як до господарського кодексу і фінансової звітності роботодавець має вести документи, от, так і по суті воно і роботодавці подають. На який термін призначається ця допомога? Допомога по частковому безробіттю призначається від початку от, простою, бо вона подається за документи, мають в центр зайнятості податися не пізніше 30 днів з початку зупинення цього часткового зупинення підприємства. Тобто на протязі 30 днів вони мають бути подані, і допомога по частковому безробіттю буде виплачуватись до закінчення карантину плюс 30 днів. Тобто, якщо, ну, наприклад, прогнозовано, що 22 травня закінчиться карантин умовно, то по суті до 22 червня ще буде платитися така допомога по частковому безробіттю. А якщо ці підприємці, які, от, наприклад, вже з 12 травня зможуть працювати? Ну, з ним, розумієте, там як відбувається. От зараз ми беремо всі документи, які за квітень, по суті, проходять по 30-денному терміну. Роботодавець укладає цю угоду, він до 10-го числа подає відомості. Тобто він може почати працювати, роботодавець, і частково. І тобто певна кількість людей, яка була в цій відомості, вона вже на другу відомість вже не попаде. Тобто він якусь частку людей вивів, а частка людей осталась. То він на ту, що залишилась частка, подає ще раз документи. Там вже просто відомості він подає по цих людях. А якщо він повністю почав роботу, ну, слава Богу, він просто відомість вже не подає і на тому все закінчується. Тому, тобто все індивідуально вже, да, ви тут призначаєте? Немає. От є загальні критерії. Там за 30 днів треба подати документи, і карантин буде платитися до закінчення карантину плюс 30 днів. А як, хто, куди, в яку сюди категорію попаде, це вже індивідуально розглядається з кожним пакетом. Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду звернутися до роботодавців. Можливо, хтось ще не знає більш детально, де шукати інформацію, куди звертатися, аби отримати таку допомогу. Ну, я всіх запрошую до співпраці з службою зайнятості. На сьогоднішній день ті, хто не працюють, малі і середні підприємці. Вся інформація розміщена на сайті Державної служби зайнятості в розділі роботодавців є першим блоком часткове безробіття. Там вся необхідна інформація, яка є. Також працюють гарячі телефони обласного і міських центрів зайнятості, районних, філій. Звертайтеся туди. Постараємося в найкоротший термін зробити це. Але хочу ще коротесенько сказати, що все ж таки вся відповідальність за підготовку документів лежить на роботодавцю правильності. І якщо відповідно до порядку, по закінченню карантину, по закінченню останньої виплати в 90-денний період центр зайнятості має здійснити перевірку з роботодавцем звірки цих даних. Тому, якщо там будуть якісь порушення або роботодавець змахлював чимось, то він поверне суму допомоги, яка виявлена була порушення, да плюс на нього ще буде накладатися штраф в розмірі тої самої суми. Тому запрошую всіх до співпраці, але відповідально поставитись до тих документів, які до пакету, який ви маєте формувати. Я вам щиро дякую за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що дякую. Сьогодні у рамках програми «Влада і громада» ми спілкувалися із директором Хмельницького обласного центру зайнятості Сергієм Черешнею. Дякуємо, що були із нами. До зустрічі.